Вітаю, в ефірі програма «Очі за тиждень» про найцікавіші події останніх 7 днів. Далі. Щодень нові пацієнти. 25 відвідувачів ресторану «Панська чарка» цього тижня опинилися на лікарняних ліжках через отруєння. Серед шпиталізованих двоє дітей – 3 та 7 років. Люди зверталися по допомогу лікарів впродовж усього тижня. Всі вони з різних компаній, а заклад відвідували у різний час. Попри це, ще впродовж 3 днів, після того, як перші потерпілі потрапили до лікарні, «Панська чарка» продовжувала працювати і годувати гостей. Які наслідки? Дивіться у сюжеті Марини Пітиляк. Відзначали весілля, а тепер досвятковують по лікарнях. Одна із постраждалих, Марія Жулевич, під крапельницею ще з неділі. Розповідає, на її весільному святі смакували як страви з меню ресторану, так і ті, що готували вдома. Чим отруїлася, достеменно не знає. Із інших компаній, які також харчувалися в тому закладі, то якраз ми виявили, що спільні були в нас салати. Можливо, в них була проблема. Ми підрахували, що... Враховуючи, вже з нами 26 людей мають симптоми. Хтось має слабкі симптоми, лежить вдома з 37. А симптоми у всіх однакові, наголошують лікарі. Це висока температура та блювота. Підтверджують, це гостра кишкова інфекція. У більшості людей біль в животі, часто рідкий стілець, біль голови, висока температура. В когось була тошнота, в когось було блювота. Тривають лабораторні дослідження, але на сьогоднішній день поки що патогенного збудника, який міг би спричинив інфікування, наразі від хворих не виявлено. Проте представники ресторану свою вину не визнавали. Запевняли, отруїлися люди продуктами, які ж самі принесли. Адміністратор дозволив гостям скуштувати солодке, фрукти і алкоголь. За це працівник отримав догану. З думки нареченого, це може бути торт весільний. І я, напевно, також до цього приєднуюсь, бо це бисквіт, це яйця не знати, де куплені, що і як, сметана не знати, як, де куплена. Він працює 8 років. І в нас жодного разу такого не було, тому я впевнений за свою кухню, за своїх працівників. А тим часом впродовж тижня на лікарняні ліжка потрапили ще 15 відвідувачів ресторану. Припускають, причиною недуги міг стати несвіжий салат у закладі. Вони не були на весіллі, а харчувалися у «Панській чарці» у різний час. Адже навіть у після перших постраждалих заклад продовжував працювати. Його закрили лише у середу, буцімто на санітарні роботи. На жаль, коментарі ми не роздаємо. У нас була санстанція, зараз на аналізи проводяться дослідження. Скільки часу у ресторані ще триватимуть санітарні роботи, невідомо. Четверо відвідувачів «Панської чарки» написали заяву до поліції. Зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини, вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. Деякі постраждалі вимагають від ресторану компенсації за завдані збитки. Марина Пітиляк, Мирослав Пархомик, програма «Очі». Бабуся в лікарні, бо дитина за кермом. 15 жовтня електромобіль, яким кермувала малеча у серці Львова, наїхав на пенсіонерку, і жінка втратила свідомість. Роками площа біля оперного слугує стихійним парком атракціонів. Гіроскутери чи електромашинки пропонують охочим в одному із внутрішніх двориків на проспекті Свободи. Згодом ті, хто заплатили, катаються біля оперного. А це заборонено, кажуть у міськраді. За тим, аби підприємці не порушували закон, має стежити муніципальна дружина. Не догледіли. Чому? Дізнавалася Юлія Ванкевич. Прокат велосипедів, гіроскутерів чи дитячих електромобілів. Оголошення є, а от власників за свою пересування немає. Вже другий день поспіль. Зникла вона цілком ймовірно через інцидент, що трапився 15 жовтня. Автівка начебто наїхала на жінку та впала на гранітну плиту. Потерпіла й досі в лікарні. Головний муніципал міста Юрій Діль у тому, що сталося, звинувачує бізнесменів. За півроку, мовляв, дружинники вилучили у власників понад 20 дитячих машинок, які незаконно здають в оренду. Діяльність незаконна, ухвала. Є рішення виконкому, не виконується. Машинки здає підприємець в оренду в під'їзді. Відповідно, ми не вправі витягувати дитину з машинки, сперечатися з батьками, битися. Ми попереджаємо, що не можна. Власники коментувати ситуацію, допоки не вирішать конфлікт з міською радою, відмовляються. Поза камерою додають, жінка впала, бо їй стало зле, а не від того, що на неї наїхала машинка. Після обстеження свій медичний вердикт поставили лікарі. У пенсіонерки інсульт. Його спровокувати міг і переляк.
жінка майже тиждень перебуває у неврологічному відділенні у стабільно важкому стані. Стан стабілізований, немає травм, немає кісткових уражень ні черепа, ні хребта. На даний момент сказати того, що стало причиною безпосередньо інсульту, ми не можемо. Внучка Ірина очевидцем випадку не була. Про те, що сталося з бабусею, їй телефоном повідомили звичайні перехожі. За їхніми словами, пенсіонерці просто стало погано. Тому підприємців, що здають в оренду дитячі автомобілі, дівчина не звинувачує. Я не маю претензій. Це не спровокував наїзд машинки, чи там був він, не був він, я не знаю, чи ви це не була. Та ситуація, що трапилася от з машинкою, з нею, це просто збіг обставин, і саме от машинка не спровокувала її падіння. Відповідно, я претензій не маю до власника. І заяви до поліції не подавала. А без цього і в КОБів, і в муніципалів щодо цього випадку зв'язані руки. Тому львів'яни і туристи, найімовірніше, і надалі терпітимуть наїзди, гуляючи площею. Я вважаю, що для машинок тут не місце. Це людне місце, краще десь, щоб було, ну, десь спокійніше для дітей. Ну, не в самому центрі. Ну, опасно врізаються діти. Врізаються і, ну, люди недовольні. Мені не подобається. Є парк культури для цього. Споживачів за те, що катаються на електромобілях, муніципали штрафувати не мають права. З бізнесменів можуть стягнути найбільше 17 тисяч гривень. І тільки у тому випадку, якщо впродовж 5 днів після попередження підприємець машинки не забере. Юлія Ванкевич, Мирослав Пархомик, програма «Очі». Скандал під шофе. Львівська чиновниця, яку патрульні затримали на підпитку за кермом, написала заяву на звільнення. Йдеться про очільницю департаменту міжнародної технічної допомоги та співробітництва Поліну Лі. У вівторок керівник написала заяву за згодою сторін. І уже з 19 жовтня посада, яку займала Поліна Лі, вакантна. Нагадаємо, чиновницю на підпитку поліцейські затримали 14 жовтня. Тоді драгер показав – у крові жінки 1,25 проміли алкоголю. Лі результати пристрою взяла під сумнів. Мовляв, алкотестер був зламаний. Пізніше висновки токсикологічного дослідження підтвердили – напередодні затримання посадовець оковитував. Вживала. У крові виявили 0,95 проміла. Вона подала заяву на ім'я голови про звільнення за угодою сторін, а голова її задовольнив. Тим часом головну героїню інциденту в останній день на робочому місці ми все ж таки застали. Однак будь-що коментувати на камеру чиновниця відмовилася. Запевняє, звільнитися хотіла давно. І це не пов'язано із суботнім затриманням. Результати експертиз жінка вперто заперечує. Так, медичні реформи в Україні. Верховна Рада врешті ухвалила зміни у цій царині. Проголосували за реформу 240 народних обранців, серед них 24 львів'янина. Урядовці запевняють, тепер позбуватимуться корупції, адже люди самі вирішуватимуть, якому лікарю довіряють. За це медик отримує грошову компенсацію від держави і зібраних податків. Втім, не усі послуги будуть безкоштовні. За дещо доведеться офіційно доплатити. Що ще зміниться у наданні медичних послуг – дивіться далі. Змінювати медичну систему України урядовці запланували з початку наступного року. Втім, це лише за доброї волі нардепів. Найперше реформуватимуть первинну ланку, тож по-новому запрацюють сімейні лікарі у поліклініках та амбулаторіях. Львів'янка Анна змінам радіє, бо чула, що зможе обирати лікаря самостійно, а не за місцем реєстрації. Піти на огляд у державну поліклініку в будь-якому районі міста чи у приватну медичну установу стане реальністю. Потрібно лише підписати договір із новообраним фахівцем. Тоді буде конкуренція більша, тоді кожен лікар буде працювати на те, щоб він був кращим, щоб обирали саме його. Тобто це буде як стимул до розвитку лікаря, до неперервного навчання. А розвиватись є для чого. Головне, у медичній реформі гроші будуть йти слідом за пацієнтом. Куди хворий – у поліклініку чи в лікарню, туди й державні кошти. Виграють від цього лише професійні лікарі, яким довіряють, бо отримують гідну зарплатню. Усі інші або вдосконалять вміння, або ж втратять робоче місце. Втім, паніки у медзакладах поки немає. Якщо лікар має відповідну кваліфікацію і відповідну підготовку, тобто, то боятися йому абсолютно нема чого. Те, що найбільше лякає простих українців у реформі, медицина більше не буде безкоштовною. Втім, це не зовсім так. Усі медичні послуги розділили на 3 групи. Ті, які внесли до зеленого пакету, оплатить держава. Тобто, якщо вас забрала швидка, ви на прийомі у сімейного лікаря, чи потрібна допомога смертельно хворим пацієнтам, послуги вам нададуть безкоштовно. Також так лікуватимуть дітей до 16 років та прийматимуть пологи у вагітних.
За послуги синього пакету доведеться частково доплачувати з власної кишені, втім, скільки саме і за що, поки невідомо. А от усе, що у червоному пакеті, сплачує винятково пацієнт. У переліку естетична медицина, стоматологія для дорослих, заплатите також за звернення до лікаря без направлення. Втім, послуги люди в білих халатах повинні надавати не лише якісно, а й швидко. Для цього кожну область розділять на 3-5 госпітальних округів. В кожному буде щонайменше одна багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування першого або другого рівня. В одному медзакладі надаватимуть хірургічну та реанімаційну допомогу. Доліковувати пацієнтів будуть в лікарнях другого рівня. Центром округу стане місто з населенням не менше 40 тисяч. Дорога до нього має займати не більше години. В програмі реєстратури онлайн ми бачимо, на завтрашній день є 4 вільних місця до лікаря лелек. Ще одне нововведення урядовців – запровадити електронну медичну систему. Запис до лікаря онлайн – це лише початок. У планах створити електронну базу пацієнтів, а замість паперових – віртуальні медичні картки. Доктор при контакті з пацієнтом може відразу ознайомитися повністю з його анамнезом життя, анамнезом захворювання. Пацієнт так само може ознайомитися з випискою рецептів, до речі, можливо, запрацює система власне виписки рецептів онлайн. Такі зміни українці відчують уже з 1 січня. Христина Величанська, Юрій Маковецький, програма «Очі». 6,5 мільйонів євро, аби популяризувати культуру і зробити Львівщину туристично привабливою для іноземців. 10 проєктів наших співвітчизників перемогли у міжнародному конкурсі. Тепер їх реалізовуватимуть за кошти Європейського Союзу. За фінансову допомогу змагались прикордонні регіони з Польщі, Білорусі й України. Загалом кожна з 3 країн розділила між собою 32 мільйони. На Львівщині залишиться 6,5 мільйонів євро, це фактично 20%, а регіонів, які брали участь, таких самих, як Львівська область, як Тернопільська, як Закарпатська, як Волинська, як інші воєводства Польщі і Білорусі, було 16. То я вважаю, що ми попрацювали дуже добре на етапі подачі заявок, і ми виграли. За грантові кошти на Львівщині відновлять монастир у Підкамені, аби село стало центром паломницького туризму. У Яворівському національному парку побудують сучасний візит-центр, а у заповіднику Росточа створять велосипедну інфраструктуру. Окрім того, у планах збудувати нові очисні споруди у Червонограді, Добромилі та Східниці. Єдина умова конкурсу – подібні проекти мають реалізовувати одразу у 2 країнах-партнерах. У цьому й суть транскордонного співробітництва, певні учасники конкурсу. Зі 100 балів, які оцінюють експерти, 25% 1/4 йде на транскордонний ефект. Тобто, що проект принесе твоєму партнерові в Польщі. Ми тут можемо собі робити все, що хочемо, але якщо ми не бачимо від цього користі для польської сторони, то для Європейського Союзу стоїть питання, чи потрібен цей проект. Я думаю, що поїхати на частину об'єктів і подивитися, як це все виглядає, ми зможемо у 2020 році. На схід за новим досвідом 50 вчителів з Львівщини цього тижня вирушили до Луганської області. Там вони пробудуть 2 тижні. Поїздка передбачена в рамках проекту обміну педагогами. Це вже втретє наші освітяни їдуть переймати досвід в шкільній сфері на схід. Натомість луганчани завітають на Галичину. Є 11 вчителів української мови і літератури, є 10 вчителів початкових класів, є вчителі історії, математики, християнської етики, навіть інформатики. Є різні предмети. Крім вчителів, на схід їде і молодий психолог Катерина. Це перша її мандрівка на Луганщину. Дівчина хоче зрозуміти ставлення тамтешніх жителів до мешканців Західної України і навпаки. Мені цікаво дізнатися і порівняти ментальність нашу львівську і їхню східну. І наскільки дійсно ця їхня ситуація вплинула на якесь їхнє світосприйняття. Зараз він мав би ганяти м'яча зі своїми однолітками, однак уже понад місяць прикутий до ліжка. 13-річний Сергій Оренчак бореться за своє життя. У хлопця лікарі діагностували гострий остеомеліт. Це недуга, коли починають гнити кістки. А на додачу виявили ще й зараження крові, так званий грибковий сепсис. Недуга уражає організм хлопчини щогодини. Через інфекцію у Сергія відмовляють легені. Йому терміново потрібні дороговартісні ліки. Батькам зібрати необхідну суму на підсилу, допомогти врятувати сина просять усіх небайдужих.
Зазвичай активний та життєрадісний Сергійко тепер живе лише завдяки апарату штучної вентиляції легень та десяткам препаратів. Місяць тому його шпиталізували до дитячої лікарні «Охмадит», і він досі напівпритомний у реанімації. Сестра хлопця пригадує, 2 місяці тому він впав з фіри і сильно вдарився ногою. Хвороба нагадала про себе пізніше, коли ніхто не очікував. Було кілька царапин, не було нічого такого страшного, дитина не скаржилась. Буквально десь через 2 місяці на уроці фізкультури він стрибнув і йому стало дуже погано, він зумлів. Мама тримається, у мами високий тиск, але нічого, якось прорвемось. Хлопець уже пережив 3 операції, лікарі врятували уражене коліно та стегно. Однак тепер додалась нова проблема – грибкове зараження крові. Інфекція з'їдає хлопчину буквально на очах. Найбільше постраждали легені. Медики пояснюють, недуга уражає весь організм, бо у дитини надто слабкий імунітет. Єдиний вихід – дорогі протигрибкові препарати та антибіотики. Препарат «Консідас». Цей препарат є надзвичайно дорогий для пересічного українця. Але він є і надзвичайно ефективний. Одна ампула таких ліків коштує майже 12 тисяч гривень. Курс лікування – понад 2 тижні. Відтак необхідна сума може сягнути 200 тисяч гривень. Декілька пляшечок препарату для Сергійка знайшли у лікарні. Частину привезли волонтери. Однак для одужання цього мало. Фактично в борг нам оптова фірма відпустила ці дорогі ліки, але звісно, що в нас там буквально кілька днів, щоб перекрити цей борг. І поки в нас є борг перед оптовою, то звісно, що дозамовити ліки ми не зможемо. Родичі дитини зізнаються, уже витратили усі гроші. Відтак допомогти поставити сина та брата на ноги благають небайдужих, бо найбільше Сергійко мріє жити. Була спочатку одна сума, та сума вже помножилась майже на 2. Яка буде наступна цифра, ми не знаємо. Реквізити для допомоги. Картка Приватбанку 4731 2171 0995 3453. Одержувач Ліпська Наталія Сергіївна. Або картка Приватбанку 5169 3305 1136 7333. Одержувач – благодійний фонд «Крила надії». Вказати Сергію Оренчаку. Дебютна італійська пташка у галицькому небі. У Львові приземлився перший рейсовий літак із Мілана – компанії Ernest Airlines. На міському литовищі лайнер урочисто зустріли. Із аеропорту Бергамо прибули 102 пасажири. Зворотнім рейсом до італійської столиці шопінгу полетіли 99 осіб. Загалом, протягом першої доби після старту продажу квитків в Україні охочі придбали 400 перепусток. На дебютний рейс ціна становила майже 100 євро, надалі квитки коштуватимуть по 60. Ernest Airlines вестиме до Мілана щоп'ятниці та щонеділі. Уже в грудні ця ж компанія відкриє рейси з нашого міста до Венеції та Неаполя. Поки до Львова прилітатимуть 2 наших літаки. Літом 2018 року ми плануємо збільшити авіатранспорт до 6. А в майбутньому є перспектива облаштувати в Україні авіавузол і залишити 1 літак тут для зручності українських пасажирів. Гайка до гайки і полетіли. Львів'янин власноруч зібрав раритетний автомобіль. Йому більше ніж 100 років, маючи лише радіатор, двигун, раму і ще декілька комплектуючих, йому знадобилось 5 років, аби перетворити так звану стареньку жестяну Лізі в оновлений блискучий Форд. У Дмитра в гаражі, окрім 20 антикварних мотоциклів, виблискує Форд 1912 року. От тільки зібраний він в наш час. Привів до ладу його львів'янин, купивши стару автівку в одному з сіл на Львівщині. З рідних запчастин залишив двигун і раму. Все решта майстрував сам або ж замовляв у Штатах. Загалом отримав майже 20 коробок за океану. Газ в мене з правого боку, з лівого в мене упередження запалювання. Під праву ногу в мене є гальма, тою педалью задній хід, тут в мене перша, друга і нейтралка всього одною педалью.
Жестяна Лізі, так її називають. Зараз вартує майже 50 тисяч зелених, хоча на початку її випуску коштувала $850 і була чи не найбюджетнішим авто в той час. Розганяється автівка до 75 кілометрів на годину, має двоступневу коробку передач і може катати 5 людей. Машинка для душі. Автомайстер любить та цінує своє дітище, тому туристам до неї зась. То є любима забавка, і я її люблю, я просто не буду її перегружати, як стару людину, як стареньку, розумієте? А так і не вийде. Наразі їздити Фордом водій може лише на околицях міста, так як оформити документи на раритетне авто вкрай важко. Багато деталей авто не відповідають вимогам Євро-5. А тепер мені треба робити, якби вона ввезена за кордону, і робити сертифікат. Ну то, по-моєму, просто в законі не прописаний механізм реєстрації подібних машин. Значок на капоті слугує термометром води в радіаторі. Рівень пального ж майстер вимірює лінійкою, що теж є подарунком зі Штатів. То відкручую пробочку і опускаю туди лінійку. І ми бачимо рівень. Скільки в нас є палива в баку. Багато комплектуючих автомайстер робив самостійно, змальовуючи їх зі схем і книг. А шила оббивку, шкіряний дах та виконувала іншу дрібну роботу – дружина. Навіть дерев'яні колеса подружжя майструвало вручну. Я робила от написи ті гравірувальні роботи, там, де можна було написати, що то Форд, дійсно Форд. Генрі Форд, звісно ж, поставив світ на колеса, а ми слідкуватимемо за майбутніми винаходами львівського конструктора. Марина Пітеляк, Юрій Маковецький, Павло Замрій. Програма «Очі». Запашні сири, інсталяції з винних корків і картини з вина кольору бордо. У Львові вже традиційно в сьоме святкують свято сиру та вина. Цьогоріч полиці з молочними продуктами поповнилися, а напоїти вином з'їхалися винороби зі всієї України. Гармонійний танок цих двох благородних продуктів середземноморської кухні. Який він на львівському частуванні? На святі сиру та вина у Львові сир солодкий, солоний, з прянощами, базиліком і навіть лавандою. А ще твердий, витриманий і, уявіть собі, навіть рідкий. Дякую. Залишилось лише цю трапезу доповнити смачним келихом вина. Його тут також досхочу. Шардоне, трамінер, пінонуар, біле, рожеве, гаряче і крижане. Винороби з цілої України наповнюють келихи львів'ян. Жінкам подобається, але бажано без цукру, щоб чистий виноград був, я так рахую. До прикладу, пан Богдан – винороб зі стажем. Уже 17 років експериментує зі всіма можливими сортами винограду. В його погребі понад сотня сортових вин. А найголовніше його правило – споживати сир та вино за принципом сусідства. Солодкі вина в союзі з пліснявілими сирами, і що старший сир, то більш витримане вино. Є вина виключно для їжі, а є вина для насолоди. От ви налили фужер хорошого, насиченого, витриманого вина, сіли на якійсь веранді, де є чудовий краєвид, і його смакуєте маленькими ковточками і отримуєте неймовірне задоволення. Найкращим компаньйоном до вина у такій атмосфері є, звісно ж, сир. Не поступаються виноробом і талановиті сировари. Є в нас витриманий сир 6 місяців, більш класичний, качоковало називається, і провалоне. Більш специфічні сири є витримка 12 місяців і 16 місяців. Ця бринза просто це для душі. Її ніде не можна знайти, тому я тут приїжджаю до Львова спеціально для того, щоб купити тут її. Сировар Віктор просто неба готує фундю. В минулому їжу для бідняків, а сьогодні справжній шедевр. Від такого можна й схмеліти. Ми готуємо справжнє фундю сирне. Воно в нас складається з якісного обов'язкового сиру, це перший секрет його, і вина білого. Ну і ще трошечки там є хитрості для того, щоб додати трішки смаку. Дуже класно. Окрім смаколиків, гості матимуть нагоду намалювати картини вином, приміряти сукню, аксесуари з винних корків, а також спробувати інші розваги. Я сподіваюся, що до вечора стане ще спекотніше, гарячіше, адже тут стільки вина, глінтвейну і весела атмосфера. Буде традиційний день сирника, буде традиційний день Бітлз, така вже останніх, мабуть, 5 років. Традиційна активність фестивалю. Цілий день кавер-групи виконують музику Бітлз. Поласувати сиром і вином гурмани зможуть цими вихідними в Палаці мистецтв. Вхідний одноденний квиток вартує 50 гривень. Марина Пітеляк, Юрій Маковецький, програма «Очі». На сьогодні це все. Дякую, що були з нами, і гарних вихідних.